вже добре підживає. Та вже нормально вже. Бачите, після операції вже і є рухи, все добре. 25-річний Михайло з 93-ї бригади отримав поранення неподалік Кліщіївки. В ніч на 3 лютого військовий підірвався на міні та втратив ногу. Каже, спочатку була паніка, адже поруч падали російські снаряди. Зібратися допомогла думка, що вдома чекає дружина. Порав, потім зрозумів, що смисла нету орати. Коротше, спокійненько собі сам турнікет наложив. Почав потім відповзати, потім підбіжали вже пацани, коротше, немножко мене тащили в якусь яму. Я там просидел полчаса, сам себе там еще перебинтовал, короче, скажем так, стопу себе к ноге привязал, потому что, ну, она мотылялась там на коже буквально. З 19 років Михайло захищав Україну від Росії. Після закінчення контракту повернувся до цивільного життя, але розпочалася повномасштабна війна з РФ. Чоловік виконував завдання в Донецькій, Сумській та Харківській областях. У 2022-му також отримав поранення. Осколки були в голові та нозі. Деякі з них залишилися в тілі. Михайло сам з Донеччини. Через це, каже, і вирішив бути військовим. Мій город від Донецька 33 кілометри знаходиться. Я, грубо говоря, в 2014 році, коли почалась війна, я тільки школу закінчив. Я 9 клас тільки закінчив. І нас ці с**ки, короче, так там допросили, грубо говоря, що чуть-чуть не закопали, грубо говоря. Я зрозумів, що, ну, хто враг і тому подобного. Тим більше, плюс у мене дядька був в плену, і такого з ним робили, що просто, ну... Михайла з пораненням до лікарні Дніпропетровщини привезли у вкрай тяжкому стані, каже гендиректор медзакладу Сергій. Чоловік втратив 3 літри крові та мав низький гемоглобін. Отримав також і контузію. З ноги осталось тільки куски шкіри. Йому зробили реампутацію. Наші лікарі сформували все, щоб можна було посадити протез. Він швидко одужає. Прогнози самі позитивні. Найбільшу зараз підтримку, розповідає Михайло, він отримує від рідних – матері, яка приїхала з Донецької області, та дружини. Я буквально тільки в реанімації був, я навіть ще не встиг позвонити, грубо говоря. Позвонив пацанчик, який мене евакуював. Я тільки відкриваю очі з реанімації, і вона вже заходить. Тобто я подумав, що може мене глючить, там, я не знаю, що таке. Ну, в ітогі виявилося – ні. Які в мене зараз плани? Одужати, стати на костилі і... Не знаю, піти в кафежину сходити. Надалі в чоловіка триватиме лікування, розповідає гендиректор медзакладу. Після цього, каже Михайло, йому можуть встановити протез. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, новини Дніпро.